Доля, куди веде твій шлях? Пролетять літа. Доля, сльоза бринить в очах, шепочуть молитву уста. Доля, хто малював тебе? Білих два крила. Доля, два кроки до небес, стежину зима замила. Доля, час лине в небуття, та душа жива. Доля, усе моє життя, як в білому вірші слова. Я, Господа, прошу, на моєму шляху не згаси свічу.